Всім привіт! Це відео на каналі Kedr.com. Сьогодні я вам розповім про нові Nothing Ear, які могли б називатись Nothing Ear 3, але обламітісь, вони називаються Nothing Ear. Пішли по стопам Apple, і мені здається, це не дуже добре, тому що наступного року вони так само, скоріш за все, будуть називатись Nothing Ear. Проте вже будуть нового покоління. А також Nothing Ear Ей, вони отакі жовтенькі, є і інші кольори, і мені здається, оці виглядають прямо весело, і мені отакий жовтий колір дуже подобається. Тож, я одразу хочу вас попередити, я не дивився жодного огляду цих навушників до того, як повністю з ними ознайомитись і написати сценарій. Після цього на всякий випадок я чекнув, чи нічого не забув, і тепер готовий вам розповісти про них, ну, прям все детально, щоб ви знали, чи варто їх купувати, тому що коштують вони відносно недорого, і це не прям такі, знаєте, Китай, і я більше скажу, вони прямо виглядають круто. І мені здається, що багато хто задумується над їх купівлею, і сьогодні я вам просто розповім, чи варто це робити. До речі, якщо захочете подивитись повний текстовий з фотографіями, детальний огляд, у нас є сайт Kedr.com, там я окремо накидаю все про ці навушники, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Чому я сказав, що я не дивився огляди цих навушників? Тому що я знаю вже по Твіттеру, по там іншим якимось ресурсам, що після їх анонсу були завищені очікування. І я просто не хотів послухати чиюсь упереджену думку, тому що, ну, буває таке, знаєте, що все ж таки тобі нав'язують щось, і ти вже починаєш думати, ну, раз всі так вважають, напевно, це правильно. Я ж дуже люблю навушники. Для мене саме от такий форм-фактор True Wireless навушників – це чи не основний гаджет мого гаджетового EDC. Я дуже люблю абстрагуватись від шуму навколо, і тому для мене це дійсно важливий гаджет, і я хотів поділитися з вами думками саме зі своєї позиції. Я придбав собі обидві нові моделі – третій Nothing Ear і Nothing Ear A. І після презентації скажу вам чесно, я не міг зрозуміти, чим же Nothing Ear 3 настільки краще, ніж A, тому що вони коштують дорожче. А по характеристикам A в чомусь навіть краще, виглядають компактніше, ну і є отакий офігенний колір. Тож зараз про це розповім. Спочатку про ціну. Офіційна ціна Nothing Ear 3-го покоління – 150 баксів чи євро, а Nothing Ear A – 100 доларів чи євро. Тобто різниця доволі вагома, і якщо вони сильно відрізняються, то це зрозуміло, а якщо різниця невеличка, то я б радив би, напевно, Nothing Ear A. Це поки що не порада. В Україні ці новинки поки що тільки очікуються. Я залишу посилання на є-каталог, там де будуть і одна, і інша моделі, щоб ви могли відстежувати, коли вони з'являться, і також можете відстежувати ціни. А також я додам до порівняння декілька інших моделей, на які варто звернути увагу. Ну що ж, давайте спочатку про зовнішній вигляд. Це насправді тут дуже важливо. Я почну з кейсу. Кейс – це тут не просто коробочка, в якій ви зберігаєте вкладачі. Це якраз та штука, яка повинна з вами бути завжди. Бо якщо вам нема куди покласти от такі вкладиші, коли треба це зробити, наприклад, ви прийшли на зустріч, то ви їх просто загубите. Тим більше вони не ставляться в режим очікування, і ви випадково можете щось там натиснути, комусь подзвонити, тобто їх постійно треба зберігати в кейсі. Я про це не казав би, бо це і так зрозуміло, проте у Nothing Ear, в даному випадку третього покоління, кейс так і залишився великим квадратним. Він дуже красивий, я б сказав, був унікальний, тому що на ринку я такого більше не бачив. І він виконаний в стилі з іншими продуктами Nothing. Мені насправді дуже подобається те, що вони роблять. Я нещодавно розповідав про смартфон Nothing 2A. Nothing Phone 2A, блін, ну з неймінгом реально проблема, чесно. І мені він дуже сподобався. Багато хто навіть звинуватив мене у рекламі. Це не була реклама, я досі вважаю, що це охренєвший смартфон за свої гроші. І дизайн Nothing Ear мені теж подобається. Проте кейс незручний. Він великий, він з гострими кутами. Носити його в п'ятій кишені джинсів чи шортів майже неможливо. Дуже мало є таких джинсів-шортів, куди він поміститься. І треба його класти в основну кишеню, і він все одно буде сильно випирати, тому що він набагато товстіший, ніж будь-який смартфон. І можна було б припустити, що у Nothing Ear A
кейс менший, не такий кутастий, через те, що тут і автономність менше. Але це не так, тому що тут автономність навіть більше, ніж в дорослій версії. І R3 пропрацюють 8,5 годин без кейсу і 40,5 з кейсом. А модель A пропрацює 9,5 годин та 42,5 години відповідно. Тож одразу скажу, що рішення залишити кейс у звичайної версії таким кутастим і великим, я вважаю неправильним. Проте і великі показники автономності нехай не вводять вас в оману, бо в минулому поколінні навушники працювали теж по цифрам непогано, але це все без увімкненого шумодаву. Якщо ви включите активне шумопогашення, то ці навушники пропрацюють 5,2 години, 5.2, а оці 5,5 годин. Тобто це середні показники по ринку. В цілому кейси в нових моделях я назву мінусом. Бо дизайн дизайном, але цим кейсом треба користуватися. Його, як я сказав, треба постійно носити з собою. У ER3 він великий, з гострими кутами і зроблений не дуже якісно. Просто послухайте. Його дуже неприємно тримати в руках. Тобто він красивий, але ну це Китай. Це просто дешевий Китай. Давно я такого неякісного нічого не тримав в руках. Це дуже дивно, тому що оцей смартфон мене здивував своєю якістю, навіть не дивлячись на те, що він повністю пластиковий. Навушники просто із говна і палок. Але це ще якісно, бо оці дешевші, вони скріплять вони так само, але вони відчуваються, прям вообще дешманом таким. Хоча, чесно кажучи, ні. Я не знаю, тобто вони ж якось тестували це. Ви чуєте, да? З цим вам доведеться жити. Це нові навушники, вони жодного разу не падали. Я їх дістав із коробки і одразу відчуваю це. Тобто ти тримаєш в руках максимально неякісну і дешеву річ. Ну, а головне, як я сказав, це форма і габарити. Вони незручні. Навіть A-версія, вона більше, ніж ті самі AirPods Pro, набагато, і їх теж треба буде тискати. Хоча вони і зручніші, ніж оці. Хоча, якщо у вас є можливість придбати, як у мене, дві, то от вам маленький лайфхак. Самі вкладиші ідентичні, і ви можете вставити вкладиші від Nothing ER3 в оцей кейс і отримати трохи більше профіту, вони навіть заряджаються. Це жарт, якщо що, ніхто так робити не буде. До речі, самі вкладиші захищені за однаковим стандартом IP54 від бризків та пилу. А от кейси захищені по різним стандартам. В дорослій версії це IP55, а у молодшій версії IPX2. Тобто захисту майже паскуда, воно слизьке, капець. Немає. До речі, закінчуючи про кейси, якщо ви дасте якійсь людині оцей кейс, вона з першого разу його не відкриє. Я вже знаю, що треба отут шукати, щось піддіти, але це настільки неочевидно. Чесно кажучи, зроблено красиво, як якась дизайнерська сантехніка. Знаєте, буває, приходиш у якийсь готель, дивишся на цей змішувач води і півгодини не знаєш, як помитись. От інколи з цими навушниками те саме. Ти дивишся, а дістати, от так. Але, ладно, причепився до кейса, як колись до скла в Samsung. Якщо навушники класні, то все це можна простити. Все ж таки кейсом покористувались, сховали в бананку, а навушники ви слухайте. Вкладиші офігенні. Дуже красиві, в вухах дуже зручні, вуха, до речі, не втомлюються зовсім. Вони не скриплять, вони відрізняються від всіх інших моделей, і це якраз таки круто. Тобто людина буде знати, що у вас Nothing. Вона не буде знати, що таке Nothing, бо майже ніхто не знає, що це таке. Але в цілому вони виглядають прямо стильно, і ті, хто знають, ті обов'язково дізнаються, що у вас не якісь там Samsung, AirPods чи щось таке. У вас саме Nothing Ear. Також мені дуже сподобалось керування. Воно тут зроблено рівно так само, як в AirPods Pro. Не за допомогою дотиків. Дотиків бездротових навушників, тобто сенсорне керування, це зло. Тому що ти там щось поправляєш, особливо коли бігаєш, і обов'язково щось собі донатиснеш. Чи комусь подзвониш, чи пригортнеш трек, а якщо ти слухаєш подкаст, то все, слухай наступний подкаст, а потім на пробіжці намагайся повернутися назад на саме те місце, де ти завершив. Тобто це геморрой. Тут все робиться стисканням. Випадково нічого не зробиш. По ножці ти один раз стиснув
у тебе старт-стоп, два рази це трек вперед, три рази трек назад. Натиснув, утримуєш, це шумодав його режими. І головне, що в застосунку ти можеш налаштовувати керування для кожного вкладиша окремо. Ну, наприклад, тут ти можеш на довге натискання зробити шумодав, а тут голосовий асистент. І це насправді дуже приємно, тому що спочатку я навіть подумав, що регулювання гучності тут нема. Але воно з'явилось з оновленням, і тепер ти можеш налаштувати, наприклад, подвійне натискання і утримання на підвищення гучності, і на правому навушнику нехай підвищує гучність, а такий самий жест на лівому нехай її понижує. Тобто свайпу тут немає, як в AirPods, але і навушники набагато дешевші, і таку панельку зробити, напевно, дорого. Але з ситуації якось вийшли, і мені це, в принципі, подобається. Застосунок Nothing X доступний як для Android, так і для iOS. Він трохи відрізняється, тому що для iOS там не так багато налаштувань звуку, але він є, і це теж круто. В ньому ви можете, власне, налаштовувати звук, є навіть гнучкий еквалайзер, і тут все зроблено, ну, от, максимально класно. Мені дійсно застосунок подобається, він красивий, простий, зрозумілий. Якщо ви не хочете паритись, ви просто обираєте собі один з доступних пресетів, хочете трохи попаритись, є простенький еквалайзер, хочете прям сильно заморочитись, можете свій власний пресет створити. Також тут ви налаштовуєте режими шумоподавлення чи прозорості, і також тут є налаштування якості звуку. Тут важливо, що для Nothing ERA у вас налаштування звуку прості. Тобто є lossless, але це тільки LDAC. А от для Nothing ER 3 є ще і розширене меню з LHDC 5.0. Але до звуку зараз ми ще дійдемо. Одною з головних фішок цих навушників стала підтримка ChatGPT. Про це розповіли на презентації, і воно не працювало до останнього моменту. Точніше, як воно працювало, але тільки в парі з Nothing Phone 2. Проте нам анонсували підтримку і Nothing Phone 1, і 2A. І от оновлення прилетіло для мого 2A, я встановив, і все дійсно запрацювало. Воно працює трохи корявенько, але насправді цікаво. Для того, щоб запрацювало, вам треба встановити застосунок ChatGPT офіційний, причому останній версії. Вам треба оновити смартфон, вам треба оновити прошивку на навушниках через застосунок Nothing X. І далі налаштувати жест. Я на лівий навушник, воно так по замовченню вам пропонується зробити, налаштував натискання і утримання саме на голосовий асистент. Ви можете використовувати якісь по замовченню, наприклад, Google Assistant, який у вас в смартфоні встановлений, а можна використовувати ChatGPT. Для чого це можна використовувати? Для того, для чого ви використовуєте ChatGPT. Для якихось там конверсейшнів, підсказок, щось вам треба дізнатися, допомогти зі сценарієм, якусь інформацію чекнути. Причому, так як це ChatGPT, він підтримує будь-яку мову. Це майбутнє, я дуже чекаю, що Siri в iOS 18 зможе так само. Якщо ні, то насправді це буде провал для всіх інших асистентів. Бо якою б ти мовою не розмовляв, це штучний інтелект, він підлаштується. У тебе є вибір декількох голосів, і навіть українською він розмовляє прямо нормально. Ти можеш дізнаватись, ну, прям будь-що, якісь там виміри, якусь думку, якусь інформацію і так далі. Проте працює воно не прям так, як хотілося б. Тобто, якщо нативний голосовий асистент в смартфоні працює з заблокованого стану, з будь-якого, ти просто там натискаєш, наприклад, в AirPods, якщо я Siri повісив, я де завгодно натиснув, і я починаю з нею спілкуватися. Тут же вам треба відкривати застосунок ChatGPT. Це можна зробити за допомогою нового віджиту на смартфоні. Проте, от якщо я просто слухаю музику, натисну навушник, з заблокованого стану смартфону нічого не вийде. Тобто все ж таки рухи треба виконувати додаткові. Більше за те, у вас є жест для того, щоб запустити асистент, щоб він послухав вас. А жесту, щоб його вимкнути, нема. Вам знову ж таки треба йти в смартфон і припиняти конверсейшн. У вас навіть push notification з'являється, що асистент вас досі слухає. І ви щось там продовжуєте говорити, а потім він басом починає відповідати. Тобто поки що зроблено корявенько, але сам факт, що ви можете українською задавати будь-які питання і отримувати відповіді, це принаймні приємно, і це якийсь такий натяк на майбутнє. Ну а тепер давайте про звук. Великі Ear звучать доволі гарно. В них 11-мм драйвери з керамічною діафрагмою. Це повинно зробити звук без перегрузів та додати більше чіткості. Ну, це воно так на папері звучить. А насправді звучать, наприклад, оці навушники доволі звичайно.
Тобто просто собі нормально звучать. Нічого поганого, нічого прям сильно доброго не скажу. Але так я міг сказати тільки коли їх тестував з айфоном. Потім я зрозумів, ну на коробочці ж написано Hi-Res Audio, причому wireless. Я подивився, вони підтримують сонівський стандарт LDAC. І навіть є LHDC у дорослої версії. І я подумав, що так, стоп, треба перемкнутись на Android. Спочатку я тестував з Samsung S24 Ultra, потім перейшов на Nothing Phone 2A. І тут, ви знаєте, звук прямо набагато краще. Проте не одразу. Для того, щоб він став класним, вам треба зробити декілька речей. По-перше, в налаштуваннях Nothing X за стосунку пройти в налаштування звуку і обрати якість. Для дорослої версії там цілий список є і LDAC, і LHDC. Ви обираєте і вже можете насолоджуватись, але для того, щоб і сам трек був гарний, вам треба в своєму плеєрі налаштувати максимальну якість. Наприклад, в Apple Music ви можете обрати Lossless. І тут увага, його треба обрати для стрімінгу, причому і по мобільній мережі, і по Wi-Fi, щоб не провтикати і отримати максимальну якість. І потім перезавантажити застосунок і заново обрати якийсь новий трек, щоб він його підтягнув заново. І отут, друзі, я от з цими навушниками реально прифігів. Я не скажу, що це найкраще, що я слухав, але для цієї ціни вони звучать просто охренєвше круто. Я тут без жартів, для Андроїду ні AirPods, ні оці з айфоном нічого подібного не видадуть. Ці за свої гроші звучать, напевно, чи не найкраще зі всього, що я чув, за 150 баксів. A-версія звучить гірше, ну, набагато. Тобто я б сказав би в рази. Це прямо звичайні навушники, які треба брати, якщо ви просто там хочете на фоні щось послухати, подкаст якийсь, просто як гарнітуру використовувати, тому що якість звуку тут просто разюче відрізняється. Вони не звучать і близько так. Це просто такий пластмасовий, плаский звук, середненький для інших навушників. Більш за те, я зараз не можу провести об'єктивне порівняння, але мені Galaxy Buds FE доступні сподобались по звуку тоді більше, ніж оці. Тобто ці звучать поганенько. Оці навпаки мене здивували. І я думав, що якщо вони однакові за звуком, адже Hi-Res Audio підтримується і тут, то різниці дійсно великої немає. Я б радив би брати оці. Але для звуку точно не раджу, треба брати саме Nothing Ear 3. Я вам скажу більше, що плюс зі звуком, він перебиває дуже багато мінусів, про які я казав. Дуже багато, окрім одного, про який зараз ще розповім. Це шумодав. Він однаковий в Nothing Ear 3 і Nothing Ear A, і я б сказав би, що він однаково не працює. Ну, це так, якщо узагальнити. Він намагається. Його можна порівняти з освіжувачем повітря в якомусь громадському туалеті. Він не те, що нейтралізує оце зловоння, він просто намагається його перебити. Тільки у освіжувача інколи виходить, а от у шумодава тут... Ні. В максимальному режимі шумоподавник. Коли ти йдеш біля дороги, де навіть не дуже багато машин, ти чуєш кожну. От прям все, що відбувається, ти чуєш. І тобі постійно треба піднімати звук, навіть коли ти слухаєш музику. Що вже казати про якесь розмовне відео чи подкаст. При цьому вдома, якщо ти включаєш шумодав, коли все в принципі тихо, ти чуєш, як він намагається щось робити. І це дратує, це тисне на вуха. Режим прозорості працює вообще коряво. Він постійно щось намагає то придушити, то пропустити, але сам не розумієш що. Тобто навушники прямо тут сходять з глузду, режим прозорості використовувати не треба, режим шумодаву тут просто нормально не працює. І оце для мене вирішальний фактор. Тому що шумодав навіть в недорогих навушниках сьогодні працює нормально, а тут він працює дуже погано, причому я спробував зі всіма смартфонами, все оновлено, амбушури ті, які мені підходять, він просто працює дуже погано. Можливо, справа в тому, що я весь час користуюсь AirPods Pro, і там шумодав дуже класний, хоча хтось каже, що в Sony він навіть краще. Якщо він в Sony ще кращий, то, ну, типу, що ж це таке? Тому що в AirPods він придушує все. І коли я почав тестувати ці навушники, у мене просто суцільний дискомфорт. Так, ти сидиш в тихому приміщенні, слухаєш музику, я вже насолоджуюсь. Як тільки треба щось зробити, чи там кавомашина вмикається, чи десь якийсь мітінг, чи ти вийшов, не дай Боже, на вулицю в них, то ти починаєш страждати. Мені просто хочеться потягнутися за AirPods'ами, щоб абстрагуватись від цього. І для тих, кому навушники потрібні саме для того, щоб десь не чути, як чиясь дитинка там кричить, чи як хтось щось сверлить, чи в черзі хтось гучно спілкується, ці навушники не врятують. Вони дуже погані,
з точки зору шумодаву. І отут, друзі, резюмуючи. Якщо ви користувач техніки Nasing, то ви, напевно, захочете мати екосистему. Чи це погані навушники? 100% ні. Вони ще і коштують невеликих грошей. Проте, якщо вам навушники потрібні для того, щоб абстрагуватись від навколишнього середовища, то вони вам точно не підійдуть. Якщо ж ви колись користувались AirPods там, першого, другого покоління і вас, в принципі, все влаштовувало, то будь-які з них вам підійдуть і по якості звуку, і по шумодаву. Він все ж таки, ну хоч якийсь тут є. Але якщо ви послухали вже якісь більш дорогі Samsung чи навушники від Apple, то ці вас розчарують саме по шумодаву. Хоча по звуку Nasing EAR3 дадуть фору багатьом. Чи варто брати, вирішуйте, звісно, самі. Я б собі не брав. Я б краще докинув би гроші і взяв би якісь інші. Тому що мінусів, ну, забагато. Дякую за те, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам було корисним і цікавим. Якщо це так, не забувайте про ваші реакції, вподобайки, коментарі. Заходьте також на наш сайт kia.com. Всім пока!